У ніч на 29 жовтня Україна переходить на зимовий час. Годинники переводять на годину назад. Хоча це вже і стало традицією, постанова про зимовий час діє більше 20 років, не для всіх українців це відбувається безболісно. У деяких переведення годинника викликає проблеми зі здоров'ям. Як звикнути до нового графіку, дізнавався Леонід Остапенко. Таїсія – студентка 4-го курсу. Двічі на рік вона стикається з однаковою проблемою – це худіння у часі. Навесні – перехід на літній, а восени – на зимовий час. Дівчина зізнається, це збиває весь ритм її життя. Я постійно запізнююсь кудись, не встигаю нічого. Тобто ти просинаєшся, вже ще темно, йдеш з роботи додому, вже темно. Таке дуже поганий настрій, навіть псується самопочуття загалом. Я студентка і був один комічний випадок, коли я переплутала час перескладання та прийшла трохи пізніше, ніж був запланований. Просто в мене годинник, я забула перевести годинник. Таїсія не єдина, хто стикається із такими проблемами. У багатьох людей восени загострюється сезонна депресія. Це пов'язано із скороченням світлового дня та відсутністю сонячного світла. Психологи кажуть, при переході на зимовий час головне не налаштовувати себе на щось погане. Часто саме це і стає причиною проблем із переведенням часу. Я, кстати, замечала такий частий варіант, що ті люди, які опасаются и говорят о том, что надо бы не забыть, или вот нужно куда-то записать, еще напомнить или перевести часы, вот они все равно допускают какие-то ошибки с переводом времени, опаздывают на встречи, на работу и так далее. Это тоже известный такой феномен, синдром называется сбывающегося пророчества, то есть что ты себе напророчил, то и получилось. За статистикою, у цей період стає гірше. Люди серцево-судинними захворюваннями, а на дорогах частішою ДТП. Проте лікарі кажуть, вплив переведення годинника можуть відчути усі. В організмі кожного чоловіка працюють так звані біологічні часи. Да? Це циркадні ритми, які встановлюють режим нашого дня. Да? Вот как, когда ми просипаємося, коли ми засипаємо. І від цього режиму залежить виробка гормонів, виробка біологічно активних веществ. Навіть здоровий чоловік може відчувати определений дискомфорт. Тобто це може бути і повищена усталість, повищена роздражительність. В этот период времени большая подверженность инфекционным заболеваниям, вирусным, потому что все это отражается на иммунной системе. Эксперты кажут, что спокойно перенести перехід на зимовий час, треба дотримуватись простих речей. Це їсти більше овочів та фруктів, а ще добре спати. Таїсія зізнається, цього року вирішила не піддаватись сезонній депресії. Сподівається, цього разу переведення стрілок годинника переживе спокійно. Це звична справа, те, що у багатьох людей трапляються такі проблеми, тому я буду просто заряджатися позитивними емоціями, їсти більше овочів, фруктів, вітамінів та насолоджуватися життям. Леонід Остапенко, Юрій Поворознюк, телеканал Z. І розбиратись, як спати міцно, а прокидатись легко. Восени будемо у студії з моїм гостем Євгеном Кічангіним, завідувачем відділення комунальної установи «Міська клінічна лікарня екстреної та швидкої медичної допомоги Запоріжжя». Вітаю вас, пане Євгене. Добрий день. Отже, запитання до вас, як до фахівця, як до лікаря. Чи дійсно така проблема існує? Переведення годинника і проблеми зі здоров'ям, пов'язані з цим? Проблема існує. Ну, на самом деле, безусловно, вона значительно преувеличена. Дело в том, что, по большому счету, мы все страдаем от перевода стрелок, в особенно на летнее время. Да? Зимнее время переносится людьми гораздо проще. Причина это в том, что каждый человек запрограммирован природой, да, вставать с рассветом солнца, ложиться с заходом солнца. Настоящий, ну и зима сама по себе, собственно говоря, меняет наше представление, когда вставать, когда ложиться. Но поверьте, гораздо тяжелее встать до рассвета, чем отходить ко сну более позднее время, проведя несколько часов, собственно говоря, в темноте. Проблема преувеличена в чем? Ученые расходятся во мнении, безусловно. Стоит ли вообще вдаваться в перевод на зимнее и летнее время? А вот на самом деле мы не отмечаем, да, значительное ухудшение состояния больных в связи с этим. По большому счету, активный человек в социуме, всегда найдет возможность занять себя в те длинные осенние, зимние вечера. Да, поэтому это для него будет безболезненно. Непосредственный переход, да, то, что у нас случится завтра,
Завтра, да, да, завтрашнюю ночь на послезавтрашнюю. Непосредственно переход переживается достаточно легко. Человек будет спать лишний час. Да, поэтому, естественно, утреннее пробуждение будет достаточно легким. А полезный завтрак вернет его и повернет его в нужное русло, да, на активный рабочий или там выходной день. Что посоветовать тем людям, которые считают, что они страдают от перехода, от перевода стрелок часов? Ну, наверное, общие рекомендации. Да, витаминотерапия, что необходимо проводить весенний-осенний период, наверное, каждому из нас. Нормализация вот этих вот длинных вечерних часов, которые уже по большому счету становятся ночными. Раньше на час, на два, по возможности, в первые часы после перевода стрелок ложиться спать. Вот, а як заснути? Якщо ти звик до одного часу лягати спати, а можливо, можуть бути проблеми з цим? Нет. Як боротись з безсонням, якщо воно є в такому випадку? Якщо ложити, лягати спати на дві години раніше, як ви кажете? Да, просто всього-навсього ліч на пару часов раніше. Дело в тому, що безсонниця – проблема надуманная. Да? Угу. Безсонниця – проблема, безусловно, це проблема нашого насиченого дня. Да? Переживання тих, які ми переносимо на более поздние часы, когда мы в своем мозге, да, прокручиваем те события дневные события, которые мы... А может быть, стоит провести время с семьей, стоит отвлечься на какое-то приятное хобби, и стрессовая ситуация дневного времени не перейдет в бессонницу, и проще будет заставить... У вас такое бывает? Стану такий от Нет. переживання денних подій, наприклад, Нет. перед сном. Не буває. Не буває. Тренована ви людина, напевно, просто. Вероятно, всього, да. Як адаптуються до переходу на зимовий час запоріжці? Це питання з'ясовували наші журналісти на вулицях міста. Отже, пропоную послухати рецепти бадьорості від городян. На зимнее время хорошо, а на весеннее отвратительно. На час раньше вставать, это просто организм не принимает. Мне, например, не нравится перевод часов ни туда, ни обратно. Я считаю, что это не нужно делать. Это ощущается, когда этот час у нас сдвигается. Ну, мне его не хватает. Мне это устраивает. Больше спим. Всегда плохо. Почему неудобно? Организм уже не принимает то, что молодые могут принять, а я не могу. Никак не переживаем. Все в порядке. То есть переход на зимнее время нормально проходит. Повертаємося в студію «Акцентів». Нагадаю, ми спілкуємося з Євгеном Кічангіним, завідувачем відділення комунальної установи «Міська клінічна лікарня екстреної та швидкої медичної допомоги Запоріжжя». Якщо у вас виникло запитання до нашого гостя, ви можете поставити їх у соціальній мережі facebook.com, телеканал Z, наша адреса. Пане Євгене, якщо ви вважаєте, що ця проблема більш така надумана, то я так розумію, що восени є інші проблеми зі здоров'ям у городян. Безусловно. Розкажіть про них. Безусловно. Ми стоїмо, по большому счету, на порозі нового витка, того сезонного витка, який відбувається нам кожен рік, вірусних заболівань. К сожалению, не заболіють вірусними заболіваннями цієї осінню, зимою тільки ті, хто зможе собі дозволити не спілкуватися в соціумі. Да, то есть, майже ніхто, тобто, розуміє. Да, то есть ні один житель нашого міста. Опасність приносить вірус, да, який розпространяється людьми. Да, неважно, яким він буде. Будь то це вірус грипа, будь то це вірус банальної респіраторної вірусної інфекції. Не столь важно, не столь принципально, все це тільки упирається в тяжесть заболівання. Як предотвратити или уменьшить вероятность заболевания вирусом. К сожалению, человечество боролось с инфекциями только когда ввело карантин, да, и придумало вакцины против некоторых инфекционных заболеваний. Другой способ борьбы малоэффективны. Какие профилактичные, возможно, заходы? Конечно, они существуют. Вот давайте про них. Это карантинные. Угу. Да? То есть, если вы заболели, да, думайте о других людях. Не надо выходить на работу. Да, для этого существует социальное страхование, да, выдаются больничные листы. Вы приносите, один человек может заразить путем
непосредственного контакта, путем рукопожатия, вплоть до этого, да, ведь вирус содержится в слюне, в насморке у людей, да, и защита. Больной человек должен защищать себя маской. Для вируса, конечно, слои маски проницаемы, а вот слюна, да, та мокрота, которая выделяется из бронхов во время чихания, безусловно, маска ее задержит. А чи є сенс тоді захищати себе здоровій людині маскою? Ні, нікакого. Да, маска має захищатися чоловік больной. Ну і максимально знизити контакт, звісно. Тому трудно, звісно, рекомендувати нашим жителям убрати всяческое общение вот в этот тяжелый період осінній, начало зими, коли вероятність розвитку вірусних інфекцій максимальна. Ну, постаратися. Да? Потому что человек, проехавший в переполненном автобусе, больше подвержен вероятности заболевания, чем тот, который пройдет какое-то расстояние пешком. Окрім гострих респіраторних вірусних інфекцій, якісь ще загрожують найближчим часом? На первом месте это заболевание легочной, легочной системы. Но все обострения хронических заболеваний связаны, безусловно, с то есть сезонным заболеванием респираторной вирусной инфекции, которая обостряет основные заболевания. Вот рекомендации те же самые. Практически, да, избегать контактов с больными людьми, да, и вести здоровый образ жизни. Здоровое питание, да, общеукрепляющие процедуры, начиная с тех же витаминов, заканчивая занятием спортом. По поводу осенних, ну и весенних обострений желудочно-кишечных заболеваний, надо опять же понимать, что это именно обострение, да? То есть своевременное лечение хронических заболеваний пищеварительной системы позволит не ждать обострения весенне-летнее время. Ну и, конечно же, правильное питание. Ну, на этом, наверное, останавливаться не нужно. Все жители Запорожья примерно представляют, что оно представляет из себя. Естественно, прием спиртных напитков, прием толерантной пищи, то есть жирное, жареное, острое, все категорически противопоказано больным, имеющим хронические заболевания пищеварительной системы. Ну и тем более в период обострения. Окрім захворювань фізичного стану, скажімо так, восени ще погіршується настрій, з'являються якісь тривожні стани, депресивні стани. Якось безусловно, це пов'язано з сезоном, так? От з переходом на зимнє время це вряд ли зв'язано. Да? Ну, а опять же, увеличивается темное время суток. Мы уже, как сказали в самом начале, да, человек должен ложиться спать, да, с заходом солнца. Так природа обусловлена. Тут, к сожалению, так не происходит. Соответственно, появляется больше времени, которое человек привязывается к дому, к одиночеству, и депрессивное состояние действительно становится больше. Но опять же, ведение активного образа жизни, да, наличие любимой работы, наличие любимых хобби, общение в семье, общение в каком-то минимальном социуме, друзья, товарищи, соседи по лестничной площадке, друзья из спортивной секции, неважно. Можно лишить себе вот это вот надуманное, опять же, чьи проблемы с депрессией. До того ж, депрессия – это важкое захворювание, насколько я понимаю. Депрессия... И называть поганий наслідок депрессию – это как-то дуже плохое настроение, вы совершенно правильно. А чи можна якось правильним харчуванням вплинути на свій настрій? Якщо харчуватись правильно, якось його покращити, пожалуй, да. А що тоді треба вживати? Да, увеличити кількість. Ну, хоча б так, коротко. Во-первых, систематизувати не тільки кількість питання, але і прийоми. Да? Соответственно, дуже часто чоловік виходить на роботу в утренні часи, а повноцінно не позавтракав. От цього робити категорично не можна. Во-вторых, в течение робочого дня перекусы, обед, ужин, да, естественно, до этих злополучных 6-часового времени. Да, если всего это придерживаться, то, собственно говоря, вы не только улучшите свое самочувствие, да, но и избавитесь от осеннего плохого настроения. Дякую вам, пане Євгене, за таку змістовну розмову і такий заряд позитиву, який ви нам подарували. Успіхів вам і гарного настрою вам восени. Не поспішайте перемикати канал. За кілька хвилин ми повернемось у студію, аби поспілкуватись з іншим цікавим гостем. Нагадаю, це буде письменник та журналіст Валентин Терлецький. З ним поговоримо про відкриття Запорізької книжкової толоки. Дочекайтесь.